9 танцівників різного віку та із різними захопленнями досліджують міський простір. Інформацію та знання вони сприймають саме через рухи, починають без супроводу звуків, кожен виконує свою роль. За 10 хвилин вмикається музика і далі вони рухаються вже разом. Проект «Провулок присутності» – це спроба розказати свою історію та поділитися сокровенним із випадковими перехожими. Тут ми будемо розглядати трохи лічні качества кожного з нас, ділитися, мінятися, простраювати комунікацію між собою, своїм тілом, внутрі, в пространстві і за його пределами. Для нашого міста це перший саме такий досвід, коли у будь-який момент можна долучитися до дійства та імпровізувати разом із учасниками проекту. Було дуже цікаво дивитися, як змінюються емоції зрителей в залежності від того, що відбувається на площадці. Вони не стояли просто і наблюдали, як сторонні наблюдатели, проходивши мимо, а дійсно були вовлечені в процес, який відбувався на площадці. Глядачі збираються швидко. Дехто просто спостерігає, більшість фотографує, тільки одиниці або ж підтанцьовують, або зручно умощуються, щоб додивитися до кінця. Было очень много интереса для меня у зрителей вокруг, да, потому что подходила девушка и спрашивала, говорит, а что это такое было, это было о чем? Я говорю, я не знаю, это может каждый свое увидеть что-то в этом. Автори ідеї переконані, чим привітнішими будуть незнайомі перехожі один до одного, тим щасливішою буде і країна. Тому, якщо ви не встигли закружляти у танці вихідними, маєте змогу встигнути 31 травня на Катеринославському бульварі. Ольга Василець, Андрій Райський, новини 9 каналу.